Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Palmer Life. Зараз зі своїми дівчатами знаходимось в даунтауні. Тільки що заплатили за паркінг. Котик зараз маленький білетика поставить на віконечко. І... Доць, пішли. І куди ми йдемо? На балет. Як вам така штука, коротше? Дивіться, колись буде, наприклад, вирішуватись моя доля, куди я попаду після цього життя. І хтось мене запитається: Андрій, ти був на балеті? Я скажу: ні. І він скаже: і що мені далі з тобою робити? То от, щоб такої ситуації не сталося, дружина мене бере з собою на балет, бо вона захотіла, і ми всі сім'єю йдемо. Що ще цікаве, що я вам хочу сказати? Оце дівчата мої. Ми шукаємо входу. Котик, скажи хай! Молодець, зайчик! Ого, який ти йог маленький! А окрім цього, дивіться. Котик, пішли! А окрім цього, дивіться. Бабах! А хто в пилісосах йде на балет? Хто такі дівка Тамарани? Дивіться, хтось може сказати, що вони старомодні. Хтось може сказати, бо вони з секонд-хенда, бо ну, ви вже бачили, що я їх там купив. Але знаєте що? До лампочки. А чого? Того, що дивіться, я в цих катамаранах не йду, а просто пливу. От такий, бачите, дивіться, який серйозний чоловік. А якщо я кажу до лампочки, значить це вже рівень. Це вже от така впевненість появляється, що вже от подобається і все, і неважливо. Або я перепрацювався на хестінгу отут, знаєте, теж може бути. Але це вже таке. А хто ці там такі маленькі? Тяляп-тяляп. А що це за жаба мала? Оню! Оню! Милусь, ну стань, ну давай, йди ножками, дось, бо важко. Ну котик, йди нозями. А що це за жаба мала така, га? The Queen Elizabeth Theater. Виявляється, що для цих малих карапузів в театрі теж потрібно купляти квиточки. І вон Діна купляє зараз для малюка квиток. Ми думали, якщо 2 роки, то вона сидить на руках, так як на хокеї, наприклад, могла би бути, і їй не потрібно квиточка. А все-таки потрібно. Потрібно, да, Дань? Ти знаєш, куди ми йдемо, так? Да? На балет? Ні. А куди? Туди йдемо. Доця, тобі подобаються татові катамарани оці? Подобаються? Подобаються ти? Маленьке. Ми сьогодні спали, я після риболовлі, а Емілія, коротше, пізно лягла на денний сон, то ми двоє отакі проснулись, такі... За годинку проснулися до балета, швидесенько зібралися і поїхали. О, тут фонтанчик. Фонтанчик! Є! Вже працює фонтан! І ми в даунтауні, що тут у нас цікавого є? Для карапуза також білет коштує $19. Ось так, Діна трішки не в захваті, бо вона, напевно, хотіла саменька собі піти, посидіти тихенько за $19. А тут її сімейство каже: ну візьми нас, ну візьми нас. І все. І попала маманька на гроші. Ще й запізнилися. Ще й запізнилися. Ну таке.
Зато дивіться, які катамарани. Просто пливем на балет. Просто пливем. Балет! Балет! Коротше, вистава почалася о 8:00, зараз 8:34. Ми запізнювались спочатку на 8 хвилин, їхали, потім запізнювались вже на 14 хвилин через затори такі невеличкі. І поки запаркувались, заплатили за паркінг, обійшли там дві будівлі. І ще купили для дитини білетика. І що в нас вийшло? Що зараз 8:34, через 5 чи скільки там 6 хвилин в них перерва. І тільки тоді можна зайти в залу, коли типу в них перерва вже. Зараз під час типу якби трансляції не можна заходити. Тому ми чекаємо. Ага, вон дивіться. Дивіться, можна на телевізорі подивитись балету тут? Напевно. Отак, це напевно в реальному часі зараз. А що за котик маленький від мене сховався за диваном? Хто це такий? Кусь. І так, ми зайшли. Дуже багато людей. І ми чекаємо. Зараз звідси вам буду показувати балет. Що таке балет? Емілія чекає виставу вже. Хай! Милось?
Досі, тобі сподобалось, Мілусь? Тобі сподобалось? Покажи, як ти танцювала. Покажи, як ти танцювала, Кесь, покажи. А тут сходи високі, обережно. Обережно, котик. Каже, бай-бай всім. Всім бай-байчики. Всім бай-байчики всім. Через всі сходи перелетіла. Вау! Ти спайдер-вумен? Вау! Покажемо вам трохи людей. Дивіться, які в людей прикиди. Чи всі нарядні такі, як я? Ну, є трішки людей. Але з цими катамаранчиками не звільняється ніхто. Тут нас зустрічає лімузинчик, пожалуйста. Мілусіка каже бай-бай всім, бо ми сідаємо в лімузинчика і будемо вже їхати додому. Правильно, доці? Мамі! Мамі, хелло! Мої враження. Щоб сказати, що я великий фан балету, ні. Був тут перший раз. Але мені здається, що в цьому житті все потрібно спробувати, все побачити в мірі розумного. І це класно, дуже такі гарні. Мені подобається, коли чоловік з жінкою в парі танцюють, дуже гарні такі ніжні рухи, дуже такі плавні ніжні рухи. Це дуже красиво. Дивіться, як Емілія повторює ці рухи. Вона, до речі, коли ми сиділи, то ногу закидала і перекручувалась в мене на стільчику, повторювала, що роблять ці гімнасти. Коротше, прикольно. Дякую дружині, що ти зводила мене на балет. А тобі сподобалось? Так, да, мені дуже сподобалось. Коротше, музичка. Музика, я не можу сказати, що це музика. Знаєте чого? То, що це був саунд-дизайн. Це не музика, це саунд-дизайн. Це класно, це вийшов. Він був якийсь такий трошки трилерський, якийсь ніби джунгльовий. Якісь там комашки шаруділи, і трилер ніби якийсь був. Дивіться, люди, до речі, тут прохолоджуються собі на балконі. Таке в них паті тут. Поки перерва, вони собі спілкуються і відпочивають. На вулиці вже пізно, вже 10:30, нам потрібно їхати додому. Треба з малючком. Буде... вже вкладатися скоро. Ми би ще подивилися одну, можливо, частину, якби вона тривала півгодини, і півгодини не треба було чекати. А так перерва велика, то ми, рахуйте, одну частину пропустили, одну частину подивились, і ще одну пропускаємо, бо їдемо додому. Але таке. Мені сподобалось. Не знаю, чи я хотів би прям ще піти. Але просто, якщо вибирати, знаєте, ставити якісь оцінки, то мені дуже сподобались такі плавні рухи цих гімнастів, отакий гарний ніжний танець. Ну, так дуже-дуже прикольно. Гімнасти? Танцюристів, гімнастів. Ну, вони ж гімнастикою, напевно, трошки займаються, щоб такі гарні рухи робити, я не знаю. Отаке, друзі. Отакий балет.